У Романковому в одному з районів Кам'янського завершується будівництво першої амбулаторії сімейної медицини. Будівлю звели на місці пустиря. Нині підрядники проводять там оздоблювальні роботи. Що саме вже зробили та коли чекати на відкриття медзакладу? Далі в сюжеті. У цьому районі проживають майже 10 тисяч людей. Кажуть, раніше за меддопомогою їм доводилося їхати до середмістя. Нині ж із нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Я кожен день прохожу, бачу, що якісь змінення вже. Я дуже довольна. І в нас і дітки, ну, внуки, щоб не возити далеко. Та й самі. І з'їжджаю, наскільки я розумію, буде і аптека в цій. Ну, от. Так що і врачі поближе сюди. Все замечательно. За словами підрядників, об'єкт виконаний на 90%. Це нова будівля площею понад 400 квадратів. Тут був пустир, заросший травою. Все це убралося, вирився огромніший котлован, заливали фундамент, блоки. Ну все, процес стройки. Основна частина зроблена повністю, будівлі зроблені повністю. Йде відділка приміщень, тобто шпакльовка стін, кафель полов, облагороження двора. До амбулаторії вже проклали комунікації. Всередині змонтували електромережі, встановили енергозберігаючі вікна та облаштували сучасну покрівлю. Зараз роботи повністю ведуться. Через місяць-два ми вже закупимо нове обладнання. Штат врачів, які будуть тут працювати, вже повністю утверджений. І в сентябрі місяці ми відкриємо для того, щоб вже люди могли її почати посещати. У новій амбулаторії працюватимуть 5 лікарів. Також там облаштують лабораторію. Окрім мешканців Романкового, сюди зможуть звертатися і жителі навколишніх населених пунктів. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Опен'юз, телеканал «Відкритий».